Про Йозу і Яника У шевця Марика було двоє синів Йоза і Яник. Йоза разом із батьком теж шив чоботи, але був парубок гордий і впертий ні з ким не вмів жити в злагоді, і через те ніхто його не любив. А Янек не знав ніякого ремесла. Та все, що тільки бачили його очі, зразу ж могли робити і руки. Він був добрий, розумний, слухняний і до того ж вродливий. Тільки мав одну ваду Не хотів учитися ніякого ремесла. І тому Йоза, який не міг терпіти брата, називав його дурнем. Але батько, не зважаючи ні на що, все ж таки більше любив Яника. Одного разу Йоза сказав батькові Любий тату. Хоч я вже й так багато чого вмію, та мені ще хочеться дечого навчитися, тож дозвольте піти у світ на людей подивитися. Що ж, йди, коли хочеш. І Йоза подався в дорогу. На третій день він дійшов до межі і сів перепочити. А що мав у кишені ще й шматок хліба, то почав підкріплятися. Раптом біля його ніг з'явилося безліч мурах, і всі лізуть до нього, наче просять хліба. Але парубок сердито обтрусив їх із себе і не дав навіть крихти. Стривай, стривай, ми тобі теж не допоможемо, образились на нього мурахи. Та Йоза не звернув на них ніякої уваги. І пішов далі. Іде день, іде другий, на третій дійшов до зеленого лугу, дивиться, а там двоє чортів б'ються. Ходи допоможеш мені, Йозо. крикнув один чорт. Але парубок відвернувся і невдоволено сказав Яке мені до вас діло? Хоч повбивайте один одного на смерть, мені байдужісінько. Іди, іди!» – крикнули йому на вздогін чорти. Ми тобі теж не допоможемо. Та він навіть не озирнувся і пішов далі. Незабаром прийшов до озера. Дивиться, біля берега лежить великий короб, скидається в багнюці. А до води дістатись не може. Прошу тебе, Йозо, вкинь мене в озеро, попросив короб, коли парубок підійшов до нього. Та відчепіться ви всі від мене і дайте мені спокій. Невдоволено буркнув Йоза і лишив коропа в болоті. Постривай, я тобі теж не допоможу. крикнув йому навздогін короб. Але Йоза тільки засміявся у відповідь і пішов далі. Довго ходив він по світу, та так і не знайшов собі якогось діла. Скрізь йому не щастило. Довелось з порожніми руками додому вертатися. Щось дуже швидко ти повернувся, Йозо, сказав Янек, побачивши брата. Та й додому, нібито нічого не несеш. А ти сам піди побачимо, що ти принесеш. Відрубав Йоза. Може, хоч трохи тобі дурневі розуму додасться. І піду, чого б не піти. відповів спокійно Яник. Йому було дуже боляче, що Йоза мав його за дурня. Він хотів довести, що в нього теж є голова на плечах. І сказав про це батькові. Що це тобі, Янику, в голову збрало?» – здивувався старий Марек. Навіщо тобі по світу швендяти? Лишайся краще вдома і навчися якогось ремесла. Чи ти, може, думаєш, що в чужих краях печені голуби самі тобі в рот падатимуть? Я такого не думаю. Але не хочу, щоб брат мене і далі мав за дурня, відповів ображений Яник. Ну що ж, іди, якщо інакше не можеш. Але все ж таки навчися чого небудь від людей. І наш Яник почав збиратися в дорогу. А напередодні увечері, перед тим як він мав вирушати з дому, взяв його батько за руку. І повів до льоху за хатою. Коли вони спустилися вниз, швець відкотив із кутка камінь і витяг маленьку пляшечку, повну якоїсь рідини. Слухай, Янику, сказав він синові, цю водичку дав мені один дуже вчений чоловік, якого я з біди вирятував. Він сказав, що це ліки від усякої недуги. Хто вип'є 15 крапель, той зразу ж видужає. Мені вона не знадобилася і простояла тут багато років. Твоєму братові я не відкрив цієї таємниці через те, що він однаково нікому не захотів би допомогти. Але тобі я охоче довіряю. Може, ця пляшечка принесе тобі щастя, тільки бережи її. Янек сховав пляшечку в кишеню, і вони піднялися нагору. Другого дня хлопець попрощався зі своїм добрим батьком та злим братом і подався тією самою дорогою, якою недавно ішов Йоза. І випало йому прийти на ту саму межу, де раніше відпочивав його брат. Сівши, Яник дістав із кишені шматок хліба і почав полуднувати. Раптом з усіх боків чорною хмарою обсипали його мурахи. Ох, ви, мої бідненькі! Мабуть, теж хочете їсти. Нікому вас нагодувати. Зачекайте, зараз я з вами поділюся, чим маю. І Янек накришив мурахам цілий шматок хліба і висипав на землю. Мурахи почали збирати крихти і їсти. А Янек, перепочивши трохи, подався далі. Коли будеш у скруті, ми тобі теж допоможемо. гукнули йому навздогін мурахи. Другого дня Янек вийшов на зелений луг, дивиться, а там двоє чортів б'ються. Подуріли чи що, чого це вони гамселять один одного? Здивувався хлопець. Треба їх розборонити. Він кинувся до чортів і справді їх розборонив. Коли тобі, Янику, буде від нас щось треба, то приходь, ми тобі охоче допоможемо. Сказали йому на прощання чорти. От і гаразд, відповів Яник і пішов далі своєю дорогою. На третій день дістався він до озера. Бачить, а в багнюці величезний короб борсається і ніяк до води дістатися не може. Так, сердего й задихнутися можна, сказав йому добрий Яник. І, піднявши коропа з багнюки, пустив у озеро. Пливи собі тепер, куди хочеш. Якщо тобі знадобиться моя допомога, ти тільки гукни мене. сказав Короп, вистромивши на прощання з води голову. Гаразд, гаразд, мені не коштувало ніяких зусиль порятувати тебе. Пішов Яник із берега озера. І незабаром опинився у великому місті. Зазирнув до шинку, питає, що нового. Та нічого особливого, тільки от нашій принцесі стає гірше і гірше. А вона що занедужала? поцікавився Яник. О, та ви, мабуть, чужинець, що нічого не знаєте. Принцеса наша хворіє вже багато років. Але останнім часом їй дуже погіршало, і ніхто не може їй нічим допомогти. Король оголосив, що віддасть її за дружину тому, хто поставить її на ноги. А вона хоч гарна. По-моєму, як картинка, хоч і нездужає, відповів Шенкар. Єдина її вада надмірна гордість. Ну, цьому можна зарадити. Подумав Янек, розплатився з шинкарем і пішов просто до короля. З'явившись до палацу, він звелів доповісти, що прийшов лікар. Король негайно наказав покликати Янека до себе і радо привітав. Янек попросив, щоб його відвели до принцеси. І король охоче вдовольнив це бажання. Яник про все розпитав дівчину, ніби й справді тямив щось у медицині, а сам намагався якомога довше затриматися біля неї, бо дуже вже вона йому припала до вподоби. Потім вийняв пляшечку і дав їй кілька крапель чудодійної води. А попрощавшись, пообіцяв, що завтра знов прийде подивитись, як вона себе почуває. Зі страху його цілу ніч не брав сон. Він потерпав, щоб хворі від тих ліків не погіршало. Другого дня, рано вранці, Яник з'явився до палацу. І неабияк зрадів, почувши, що принцесі стало набагато краще, він ще дав їй випити крапель. На третій день принцеса зовсім видужала і стала його нареченою. Янек почувався від щастя на сьомому небі, а принцеса засумувала бо парубок їй геть не сподобався. Хоч Янек був і гарний, але у своїй потертій одежині скидався поряд з нею на справжнього простака, до того ж він іще захотів у цьому самому вбранні і до шлюбу йти. Це боляче образило горду принцесу, але нічого не вдієш. Так звелів батько, і вона бачила, що мусить скоритися своїй долі. Але перед тим, як дати свою згоду на шлюб із Яником, поставила йому умову, сподіваючись, що хоч так здихається небажаного нареченого. Вона сказала Яникові, що доти не піде за нього заміж, доки він не виконає три її бажання. Янек з любові до неї ладен був на все і пообіцяв виконати кожну її забаганку. Тоді вона звеліла йому добути з морського дна перлину та таку велику й гарну, якої ще досі ніхто не бачив, і визначила строк сім днів і сім ночей. Янек неабияк засмутився, почувши це. Як же я можу спуститися в морську глибину, коли я не риба? подумав він і раптом згадав про коропа. Той же обіцяв допомогти мені, коли я щось у нього попрошу. Спробую но піти до нього. Попрощався Янек із нареченою. Попрощався із королем, який лаяв дочку, що вона так знущається зі свого рятівника. Але Янек заступився за принцесу і сказав, що залюбки виконає всі її бажання, а сам у душі вирішив провчити цю гордячку. Потім пішов до озера. Дорога туди була парубкові добре знайома, і він легко дістався до озера, сів на березі і задивився на чисту гладінь. Тисячі рибок плавали у воді, але великого коропа ніде не було видно. А як покликати його, Яник не знав. А, хай буде що буде, подумав він. І почав голосно кликати. Коропе, коропе, це я прийшов просити у тебе допомоги. Не встигла ще луна загаснути від його голосу, як озеро легко захвилювалося, і до Яника тихо підплив короп. Він був риб'ячим королем. Отож його супроводжували. Тисячі рибок його придворні. Чого тобі, добрий Янику? запитав короб. І тут Яник розповів йому про своє горе. О, це не так і страшно. Я тобі зараз допоможу. Зажди хвилинку, сказав короб і зник. Минуло небагато часу, і він вернувся. Виплюнувши Янику до ніг небаченої краси перлину. Ось тобі найгарніша перлина, яку я тільки міг знайти на морському дні, сказав короб. Візьми її і віднеси своїй принцесі. Яник схопив коштовну перлину і заквапився до палацу. Ішов день і ніч, щоб тільки встигнути вчасно повернутися, і таки встиг. Але по дорозі придумав, як покарати горду принцесу. Він знав одну рослину, яка фарбувала в зелений колір, відшукав її в лісі і, розтерши, намазав собі нею волосся. На сьомий день уранці, коли парубок з'явився з коштовною перлиною до принцеси, кожен, кому він трапився дорогою, подумав, що це водяник. А принцеса аж завмерла зі страху, коли побачила зеленочубого жениха, який приніс їй перлину. Хто тобі так бридко чуба розфарбував? запитала вона Яника. Та це мене так русалки вимастили, коли я в них із моря коштовну перлину вкрав Але то нічого сподіваюся, тепер я тобі подобаюся, адже я виконав твоє бажання. Але якщо Яник не подобався їй раніше, то тепер він не сподобався їй і поготів. І вона почала думати, куди б його послати вдруге, щоб він не зміг принести те, що вона загадає, і здихатися його. Нарешті придумала, що пошле його в пекло. А тепер, сказала вона, принеси мені з пекла золоту троянду, і щоб вона була така прекрасна, як жива. Це теж було нелегке завдання, та, на щастя, Яник згадав про чортів, яким допоміг помиритися на лузі. Король знов страшенно розсердився, що донька так мучить і принижує нещасного нареченого, а себе виставляє на людський осуд. Але Яник і цього разу заспокоїв його. Другого дня він подався в дорогу, щоб за сім днів і ночей устигнути повернутися з пекла. Однак найгірше було те, що він не мав ані найменшого уявлення, куди йти. Думав, думав, а тоді пішов на луг, де билися чорти. А прийшовши на місце, роззирнувся на всі боки. І закрокував тією дорогою, якою вони пішли помирані. Іде день і ніч, і нарешті, поминувши густий ліс, дістався до високої гори. Дивиться, а вгорі залізні ворота. Довго стукав він у них, але ніхто йому не відчиняв. Нарешті. Якийсь хрипкий голос питає, хто це там так завзято стукає і що йому біс би його взяв, треба в пеклі. Зрадів Янек що дістався нарешті до пекла, і сказав, що він за один. За хвилину вийшов чорт і відчинив йому ворота. Він упізнав Янека, а Янек його. Розповів йому Яник, чого він сюди прийшов, і чорт пообіцяв принести троянду. Тобі тільки доведеться трохи почекати, Янику, поки я у пана Люципера ключі від скарбниці випрошу, і тоді ти зможеш вибрати собі те, що сам заважаєш. Яник зрадів і почав чекати. Не минуло й хвилини, як чорт примчав із ключами. І потяг Яника до скарбниці. То велось їм безліч дверей поминути, поки вони дісталися на місце. А коли чорт відчинив останні двері, Яник зупинився, мов укопаний. Тут стояло стільки бочок із золотом, сріблом та іншими коштовностями що якби навіть на одне місце знесли скарби з усього світу, то їх однаково було б менше, ніж у Люцеперовій скарбниці. Яник стояв приголомшений і не знав, що йому взяти, аж поки раптом помітив між іншими коштовностями золоту троянду. Тільки тепер згадав він, чого прийшов сюди. Узяв Яник цю троянду, до якої чорт додав йому ще різних коштовностей. А тоді заквапився геть із пекла, щоб вчасно додому вернутися. І справді, на сьому ніч він без найменших пригод. Щасливісінько дістався до королівського палацу. Яник вирішив і цього разу вдатися до хитрощів. Він приготував собі чорної мазі і вранці, коли настав час нести троянду нареченій, намастив нею собі обличчя. Принцеса скрикнула з переляку, що це сам чорт по неї прийшов. Але Яник заспокоїв її і підніс золоту троянду. Принцеса, звичайно, зраділа цьому дивові, але засмутилася ще дужче, що їй доведеться за цього чорного парубка заміж йти. Скажи мені, будь ласка, чого це в тебе так почорніло обличчя? запитала вона в Янека з неприхованим острахом. А це, коли я ніс троянду з пекла, чорти кинулися за мною, щоб відібрати її. Але я все ж таки швидко втік від них нагору. Тоді чорти зі злості дмухнули мені в обличчя пекельним полум'ям. От воно мені і почерніло. Але я цим не дуже той журюся, бо напевно знаю, що такого, люба панно, ти мене ще дужче покохаєш. Король від усього серця жалів Янека і суворо заборонив дочці посилати його ще кудись і тим наражати на небезпеку. Але принцеса придумала для нього останнє випробування. Увечері її слуги принесли Яникові мішок попелу і мішок маку. Висипали все це на підлогу в його кімнаті і гаразд перемішали. А незабаром і сама принцеса прийшла і звеліла, щоб він до ранку все це перебрав і назад у мішки склав, якщо хоче, аби вона стала його дружиною. Коли принцеса пішла, Янек зовсім упав у відчай. Не знає, що й робити. Яка жорстокість? Хіба зможе він це до ранку перебрати? І раптом він згадав про мурах, але як їх покликати? Адже до ранку весь мак має бути відділений від попелу. Дивиться сумно на підлогу. Дивиться і раптом бачить, що купа починає ворушитися. Придивився парубок краще, а це тисячі роботящих мурахів самі прийшли йому на допомогу. Почали мурахи з пополу мак вибирати і зносити його на одну купку. Коли ж почало світати, маку була вже велика купа, а вранці цілий мішок. І попелу теж стільки. Яник щиро подякував мурахам за допомогу, і вони вернулися на свою межу. А рано вранці прийшла принцеса. Подивитись, чи багато яник устиг перебрати маку і попелу. Як же вона здивувалася, коли побачила, що весь мак відділено від попелу? Тепер уже їй не залишалося ніякого виходу, і вона, хоч як їй було прикро, змирилася зі своєю долею. Батько на радощах звелів негайно готуватися до весілля, а в ті часи весілля гуляли бучні й пишні. Але Яник не почувався зовсім щасливим він бо знав, що принцеса його не любить, і це його дуже засмучувало. Може, він їй і сподобався б, якби пристойно вбрався. Та йому цього не хотілося. Він жадав покарати принцесу за її гордість і пиху, отож залишався в тому, у чому був. Напередодні весілля з'явився він до нареченої і каже їй Мила моя, наречено, я виконав усі твої забаганки, і ти мала б мене все ж таки полюбити. Але я не ображаюся. Бо бачу, що я і справді досить таки бридкий. Як я вже сказав, усі твої забаганки я виконав, отож тепер і ти виконай одне моє прохання. Не гордися, що я у своїй старій одежі вінчався з такою прекрасною і ошатно убраною королівською дочкою. Тому завтра ти теж навдягнеш просту селянську сукню. Без ніяких коштовних оздоб, може, тебе й покарано моєю бридкою зовнішністю саме за твою безмежну гордість. Розміркувавши гаразд над цими словами, принцеса переконалася, що він має рацію вона й справді досі була надто горда і завдала великої кривди нещасному парубкові. Крім того, вона не змогла не зважити на його досить скромне прохання. Задоволений пішов Яник від принцеси, в душі пробачивши їй усе. На другий день гуляли весілля. Всі були ошатно і гарно обрані, І тільки молодий та молода скидалися на жебраків. Молодий був у своїй потертій одежині з розкошланою зеленою чуприною та з чорним обличчям, а молода в простій сірій сукні, схожа на вбогу служницю. Всі довкола раділи, що нарешті покарано її надмірну пиху. І тільки добрий серцем м'яник. Журився за столом, бачачи, яка сумна сидить біля нього молода. Він, звичайно, хотів її ще трохи помучити, але серце його розм'якло від її жалісного вигляду, і йому хотілося, щоб очі молодої повеселіли. Тоді він пішов до свого покою і звелів принести вбрання. Яке йому прислав на весілля король. Коли Яник вимив своє волосся й обличчя, а також вдягнув розкішне вбрання, то став такий гарний, що перша ліпша принцеса, хоч би яка вродлива й багата вона була, могла би у нього закохатися. Пишно вбраний, пішов він до принцеси яка сиділа у своєму покої. Побачивши його, вона здивувалася, звідки до неї прийшов такий вродливий юнак і вже хотіла запитати, хто він і що йому тут треба. Але слова раптом завмерли у неї на устах, коли Яник заговорив. І вона впізнала у ньому свого зеленочубого нареченого. Довелося їй на вимогу свого судженого теж у весільне вбрання перевдягатися, і пішли вони обоє до бенкетної зали. Радісними вигуками привітали гості таку гарну пару. Весільний бенкет тривав цілих вісім днів. А через вісім днів молодий король зібрався і поїхав по свого батька. У старого Марика аж молоток із рук випав, коли біля його убогої хатини зупинилася карета, запряжена четвериком. А в тій кареті сидів пишно вбраний молодий пан. А коли цей пан вискочив із карети і, вийшовши до кімнати, обняв старого марика, той так і скам'янів від радості. Тільки тепер старий упізнав у ньому свого улюбленого сина Яника. В цей час до кімнати увійшов також брат Йоза, який не хотів вірити власним очам, що перед ним стоїть дурний Яник. А через кілька днів Яник назавжди попрощався зі своїм рідним домом, забрав із собою батька й брата і повернувся з ними до палацу. Коли старий король помер, Яник став Україні повновладним господарем і правив довгі роки з любов'ю та справедливістю. Кінець казочки. Кінець збірочки казок Божени Немцевої Володар часу. Для вас і для малих пінгвінів читав характерник. Запис здійснено в листопаді-грудні 2021 року. Якщо вам подобаються мої аудіокниги, можете підписатися на канал із ними на Ютубі.